5 разів відповідно до закону про державний бюджет України в 2012-му має збільшуватись прожитковий мінімум. Востаннє він зростав із 1 квітня і становив 838 гривень. З 1 липня прожитковий мінімум збільшився до 844 гривень. Не меншою за цю суму тепер має бути мінімальна пенсія в Україні. У Пенсійному фонді наголошують, що зростання пенсій приблизно на 6 гривень через збільшення прожиткового мінімуму для непрацездатних стосується насамперед тих пенсіонерів, які не працюють. А вже з 4 липня пенсіонери Тернопільщини мають отримувати більші пенсії у звичному порядку за основними списками. Якщо розмір пенсійної виплати для працюючих громадян з врахуванням всіх надбавок буде менший мінімального прожиткового мінімуму, то тоді їм теж буде встановлено 844 гривні. Проте хочу підкреслити, що даний перерахунок все-таки торкнувся більше пенсіонерів, які сьогодні не працюють. Виплати нашим пенсіонерам проводяться щомісячно з 4 по 25 число, де пенсіонер одержує через поштове відділення або установи банків. На сьогоднішній день головне управління повністю передало виплатні документи вже на ці установи для виплати нашим пенсіонерам пенсії. Крім того, з 1 липня Пенсійний фонд України зробив перерахунок пенсій військових, а також, відповідно до 1210 постанови Кабміну від 23 листопада минулого року, збільшив пенсії для постраждалих від аварії на Чорнобильській АЕС. А саме розміри пенсії по інвалідності, щодо яких встановлено причинний зв'язок інвалідності з ЧАЕС, з 1 липня встановлено не нижче. Перша група – 150% прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність, друга група – 125% прожиткового мінімуму і третя – 110% прожиткового мінімуму. Також змінена щомісячна додаткова пенсія за шкоду заподіяну здоров'ю для інвалідів, яких теж встановлено причинний зв'язок з аварією на ЧАЕС. З 1 липня встановлено її на рівні. Перша група – 36% прожиткового мінімуму, друга – 24% і третя – 18%. Особам, які належать до категорій 2-ї і 4-ї, з 1 липня щомісячна додаткова пенсія за шкоду заподіяну здоров'ю встановлена в таких розмірах. Особам, які належать до 2-ї категорії, 18% прожиткового мінімуму, які для осіб, які втратили працездатність. Особам, які належать до 2-ї категорії, до категорії 3-ї, 12%. І особам, які належать до 4-ї категорії – 6%. Загалом, у зв'язку зі зростанням пенсії з 1 липня в Головному управлінні Пенсійного фонду в Тернопільській області перерахували їх 287 тисячам 199 пенсіонерам.